Минуло 30 років з того часу, як у Тернополі розпочали будівництво нового приміщення обласної універсальної наукової бібліотеки. Завершити його мали ще у 1990 році, однак сьогодні це найвідоміший на Тернопіллі довгобуд. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Перший камінь у фундамент будівлі нового приміщення бібліотеки заклали ще у 1986 році. Вона мала стати не лише частиною культурного центру, але й самостійним центром інформації освіти, культури та краєзнавства. На 5 поверхах планували розмістити 14 відділів для обслуговування користувачів, 8 спеціалізованих читальних залів, 1 мультимедійний зал на 120 місць, 3 книгосховища, музей бібліотеки та ряд інших функціональних приміщень. На жаль, сьогодні у самому центрі Тернополя маємо не візитну картку міста, а будівлю примару, яка знаходиться в жахливому стані. Приміщення Довгобуду перебуває на балансі управління капітального будівництва Тернопільської облдержадміністрації. Проєкт розробляла тернопільська проєктна фірма «Тернокорс». Значить, вартість проєкту на той час складав 31 мільйон гривень, тобто карбованців ще тоді. Так що роботи велися за період ще влади, радянської влади ще частина велася після завершення повноважень, так будемо казати, Радянського Союзу, незалежна Україна прийняла на себе ті всі повноваження. Ну і, як кажуть, як сталося в державі, так і такими малими кроками, які спроводилися часткові роботи, які фактично вже були корпус збудований за радянський період. І фактично з кожним роком якісь кошти десь поступало, там мільйон, три, п'ять, і ці кошти використовувалися на продовження цих конкретних робіт. Головний будівельник області вважає, що як тільки Довгобуд переведуть з державної власності у комунальну, справа неодмінно зрушиться з місця. А допоки долю Довгобуду вирішують у владних кабінетах, руйнація будівлі продовжується. Від затікання дощових і талих вод на стінах будівлі кинувся грибок. Металеві конструкції роз'їдає корозія, покрівля затікає. Не треба бути фахівцем, аби зрозуміти, щоб відновити пошкоджене приміщення, доведеться вкласти значно більше коштів і зусиль. А тим часом користувачі та працівники діючої бібліотеки змушені тулитися у невеличких тісних приміщеннях закладу. Я вже задавав питання декому таких вищих керівників. От, і чи зроблять бібліотеку, чи ні. Самому шкода, бо я сам будівельник. Я вже давно тим питанням цікавився. От. І кажуть, нема грошей. Та на все мають, на бари, на ті всі ресторани, а на бібліотеку – це ж духовність, це ж велика, велика справа. Проблема – це дуже велика для Тернополя. Я рахую, я читала в інтернеті, що хочуть продати недобудову і щось там замість бібліотеки робити, але, на мою думку, треба, щоб була бібліотека. Щоб було більше приміщення і просторніше, щоб було де зберігати книги, щоб вони не лежали купами цілими, і читачів буде достатньо, я думаю. Дуже би хотілося, щоб дійсно, і очевидно, керівництво нашої області, і ось ці всі небайдужі, які би вважали за потрібне, щоб Тернопіль все ж таки завершив цей довгобуд, очевидно, доклали зусиль для того, щоб ми в найближчий період по можливості мали переїхати ось цю більшу бібліотеку. Я думаю, що це і важливо, що і в контексті нашого тернопільського студентства, яке, як на мене, очевидно, має тут трішечки проблеми, бо все ж таки хотілося б, щоб тут було корпуси більш доступніші і, відповідно, студенти би мали можливість все ж таки більш ефективніше працювати. Умови зберігання книжкового фонду у бібліотеці також бажають кращого. Ми побували у книгосховищі і поспілкувалися з його працівниками. У нас дуже важкі умови в бібліотеці. Тісно на стележах стоять книжки. Книжки повинні стояти вертикально, але місця немає. Майже всі книжки на кожній полиці лежать горизонтально. Стележі повинні бути шестиполочні, щоб достати на рівні витягнутої руки. У нас 11-10 поличні. Деякі книжки лежать на підлозі із-за того, що немає місця.
в управлінні капітального будівництва дивляться на вирішення проблеми з оптимізмом. Зараз є сприяння і одного, і другого підрядчика, і проводиться реконструкція самого Майдану Героїв Небесної Сотні. Так що, я думаю, там і окультуриться, і буде в нас родзинка в місті, яка буде приваблювати тернополян на цей об'єкт.